Вчора випадково стала свідком вашої зустрічі Сінкевич поруч. Скажіть, будь ласка, ви сприймаєте ці зустрічі як таку передпідготовку до місцевих виборів, чи ви вважаєте, що між владою і простими жителями дійсно немає діалогу, і прості люди не можуть донести свої проблеми напряму владі? Ви знаєте, Сінкевич поруч – це програма, яка вже четвертий рік мною пропагандується, розвивається. Це програма, навіть, ну, це не передвиборча агітація чи якась ідеологічне політпросвіщення. Це щорічний звіт міського голови перед громадою. Сам по собі звіт, його форма, формат його не передбачений. Тобто сказано, що міський голова повинен звітувати перед міською радою раз на рік. Але я вважаю, що миколаївці заслуговують на те, щоб міський голова зустрічався з ними частіше, ані раз на 5 років, і обіцяти їм щось на 5 років наступних, а щорічно звітував перед ними та чув їх проблеми. Саме для цього ми розділили місто на 20 частин, і я в свій неробочий час, це не оплачується з бюджету. Більш того, є люди, які разом зі мною виходять на ці зустрічі, це директори департаментів, начальники управлінь, відділів, вони разом зі мною на цих зустрічах. І цей формат, він, це не просто спілкування міського голови, а фактично це виїзний прийом. Такого немає в Україні, у жодному місті, особливо такі в великих містах. Це моя інновація. Мені за це ніхто не доплачує. Я себе не при премії не нараховую собі. Але я спілкуюсь з людьми і іноді від цих людей отримую якусь важливу інформацію, яка дозволяє мені там зробити навіть щось без грошей, але покращити життя миколаївців. Ну, наприклад, якщо ми знаємо з останніх там прикладів, декілька зустрічей, одне й те питання. 63-79 маршрутка не їздять до кладовища, старого військового кладовища. У нас насправді ми розірвали після цього договори, бо насправді 63-й, 79-й, їх просто немає жодної машини. Ми з вами договори, будемо оголошувати новий конкурс. А як же бути з маршрутками, як бути з людьми? Ми запросили представника фірми ТФТ, який з ним поспілкувався, директором компанії, і домовилися, що 16-й маршрут буде їздити, продовжуватися від Арсвєта, буде їхати далі до цієї до кладовища у вихідні дні з 8 години ранку до 1 години дня. Всі вихідні, він так буде їздити.